Чим більше машин у великому місті, тим менше місць, де їх можна припаркувати. Звідси заставлені тротуари, затори і зіпсовані нерви водіїв, які намагаються дістатися до роботи. Картина добре знайома не лише в українських містах-мільйонниках. Від невирішеності проблем паркування потерпає увесь цивілізований світ. Спосіб її розв'язання та одночасно власного збагачення винайшла російська компанія. Підприємці надумали перемістити парковки з проїжджої частини Петербурга на річку Неву. Приклад узяли з європейських колег, які стали відомими завдяки будівництву плаваючих офісів. Щоправда, росіяни пішли далі. Розробили спеціальний механізм усунення водної хитавиці. Кажуть, із цією технологією плаваючі стоянки можна буде зводити навіть на морі. Найближчим часом компанія планує отримати патент на свій винахід. Парковка на воді – це металевий понтон із палубами для транспорту, рампами і трапами для переміщення машин на берег. Вона зможе витримати від 100 до 300 автомобілів. Підводну частину споруди розроблять суднобудівники, а верхню – архітектори та дизайнери. Обсяг інвестицій у зведення конструкції сягає 4 мільйонів доларів. Труднощі ж такого бізнесу можуть полягати у відсутності під'їзду до парковки. Наразі для цього не пристосовані набережні та міст, де потенційно можуть бути споруджені парковки. Аби їх перебудувати, потрібно буде узгодити проект не з одним державним органом.